Так, який склад цементного розчину для водяної теплої підлоги армованою сіткою? Температура носія не буде перевищити 30 градусів. Звичайний Олексій, зазвичай там роблять 1 до 3, цемент М400, 1 до 3, щоб вийти на мінімальну міцність розчину М100. Але коли тепла підлога, то там додається спеціальна добавка. Ми її зазвичай купуємо, коли купуємо труби, ну, систему водяних полів, то постачальник він нам зразу і дає оцю тільки що сказав, вже коли полетіло. Добавку. Ось в розчин. Для того, щоб він не дуже швидко набирав міцність, він її трошки приторможує і пластичний розчин після набору міцності повишає. Тому обов'язково додавайте. І все. І так нічого там іншого більше нема. Якщо хочете, можете фібру додати, але це не є обов'язковим.